У рамках 10-го туру чемпіонату України з баскетболу у вищій лізі баскетбольний клуб «Сумдиу» приймав команду Харківського національного університету повітряних сил «Харківські соколи». Перша гра туру пройшла за переваги сумчан і завершилася їх перемогою 95-78. А вже на другий день харків'яни кардинально змінили тактику гри, а сумчани до таких змін виявилися не готовими. Зусиль капітана команди Віталія Ігнатченка, який набрав 26 очок, та Ігоря Кривича – 16 очок і 11 підбирань, виявилося замало. Командної гри не вийшло. І у підсумку поразка 69-74 та залікові очки, які сумчани порівну поділили з харків'янами. Ну, теж вчора, я не сказав, що все вийшло. Просто виграли трудову ігру і все. А сьогодні, не знаю, просто отвратительно зіграли. Не вийшло побіжати. Не вийшло швидко перейти, так як вони грали п'ятером, шестером. Це дуже плохо. Не справились в защиті. Вважаю, вони все забили легко. Все, що ми дозволили, то вони зробили. Вчора, ну, немножко не вийшло, тому що отримав травму наш лідер, це Роман Ольховський, во второй четверті він надорвав мышцы икроножные. И все посыпалось, ну, совсем другой план был на игру. Вот, и не получилось. Вчера мы сделали разбор игры, поработали над ошибками, придумали новые защитные схемы против команд лидеров СУМ. Ну, и, в принципе, все получилось, судя по результату на табло.